І вам пісня, яка є не тільки візитною карточкою, справді Рожнятівського району, мого Перегінська, Бойків, Лемків, але й всієї України, яку я стараюся завжди співати по всьому світу, бо вона так і звучить. Грайте ви трембіти, грайте ви цимбали, хай жилини наша слава! Разом? Ви готові? Разом? Слава вам, дорогі українці! І слава Україні! Хей! Разом! Обрій мою хату журавлі летіли,
знаю, що ви також будете разом зі мною співати, але вона трошки сумна. Я хочу її присвятити всім тим українцям, які до сьогодні заради незалежності нашої України, заради нашого щастя, навіть заради того, що ми сьогодні маємо змогу тут стояти і висловлювати свою таку позицію тим людям, які пройшли нелегку долю і часто були в неволі. То я дарую їм усім, і навіть тим, яких уже немає сьогодні живих, але вони наші герої, ми їх завжди пам'ятаємо. І я їм співаю разом з вами свою «Лелеку». Ой, піду я по зорю небесною, подивлюся на неї чудесною, заспіваю, що бажає серденько, що почули ви мене, лелеченьки. Заплету я коси в трави росяні, квітчаю душу й прихорошу її, ж полечу на крилах до лелеченьки, що живе в душі моїй далеченько. Моя душа сказати, а я скажу, бо мене не боліло. І я хочу, щоб ми сьогодні разом з вами більше нікому не дозволяли казати, що українська пісня, наприклад, не комерційна, що вона, наприклад, не продається, що вона, наприклад, не формат нашим радіо і телеканалам. Скажіть, це правда? Ні! Українська пісня – одна із найкращих пісень у світі. І я перша це бачу, я це знаю, бо я співаю по різних країнах світу. І є люди, які люблять і навіть не знають української мови, які представляють інші нації, інші народи. І вони люблять українську пісню, бо вона найкраща у світі! Я щаслива, що народилася в Україні. Я щаслива, що українка. Я дякую Богу, дякую цій євро-революції, завдяки якій ми навіть українські артисти все ж таки нарешті маємо змогу вийти на Майдан і співати всій Україні і в онлайн-трансляціях, і телебаченнях українську пісню, бо вона варта цього, правда? І від сьогодні ми більше нікому не дозволимо говорити, друкувати, продавати і нав'язувати нам такі фальшиві речі. Згодні?